продовжуємо. Говоримо про російську армію, яка відчуває дефіцит крилатих та балістичних ракет і не встигає їх поповнювати, тому поки не завдає масові удари по Україні. Про це в ефірі телемарафону заявив речник Військово-повітряних сил Збройних сил України Юрій Гнат. Минулого тижня росіяни не вдавалися до масованих ударів і майже не застосовували крилаті ракети та іранські дрони Шахет-136. За словами Ігната, вони просто не встигають поповнювати свої запаси. Однак окупанти вже вивели у Чорне море носії таких ракет, а тому найближчим часом обстріли по Україні можливі. З нами на зв'язку Антон Міхненко, військовий експерт. Пане Міхненко, доброго ранку. Доброго ранку. Доброго. З чим ви пов'язуєте те, що впродовж останнього тижня, за словами пана Ігната, зменшилася інтенсивність обстрілів української території? Ну, безумовно, у Збройних сил України набагато більше інформації і набагато якісніше вони можуть робити оцінку. Тим не менш, я цілком згоден з оцінками повітряних сил Збройних сил України про те, що кількість обстрілів зменшилась. Зменшилась передусім для те, що оборонна промисловість Російської Федерації на сьогоднішній момент дійсно не здатна поповнювати той запас боєприпасів, який в них був. Вони вже достатньо серйозно використали свій арсенал. І це мова йде про різні типи ракет. Це і про «Іскандери», і про «Калібри», та інші ракети. І в Російській Федерації є певні нормативи, певні вимоги, яка частина ракет має залишатися на складах, як то кажуть, в якості недоторканого запасу. І вже вони дійшли до того, що вони по деяким зразкам ракетного озброєння вже опустилися нижче, ніж недоторканий запас. Це показник того, чи здатна Російська Федерація надалі більш так інтенсивно, щоденно, скажімо так, проводити такі ракетні обстріли, які були на початку та всередині бойових дій впродовж цих 9 місяців. Тому, в принципі, це головний момент, це те, що ОПК не може поповнити боєзапас, який був витрачений впродовж тих бойових дій. Це перше. І друге, слід розуміти, Російська Федерація внутрішньо, вона вже виснажена з точки зору застосування цього ракетного озброєння. Виснажена тим, що настільки інтенсивно вони використовували це на початку активних бойових дій і навесні, і влітку, що зараз вже потрібна певна передишка, скажімо так. І третій момент, дуже теж важливий, це те, що Російська Федерація все ж таки внутрішньо, вони завжди готуються до війни більш масштабної, до війни з НАТО, більш такої серйозної. І вони трішки якісь, як то кажуть, залишають для себе кроки відступу, щоб в них хоч трошки щось залишалося на випадок, аби якщо щось може трапитися, розумієте? Пане Антоне, про ракетний потенціал ви нам розказали, а що стосовно людського потенціалу? От Збройні сили України прогнали окупантів із Херсону, і вони змушені були відступити. Що будуть робити з оцими всіма людьми, військовослужбовцями російськими? Їх всіх перекинуть на Донецький напрямок, чи просто вони ущільнять лінію зіткнення? Нам потрібно зрозуміти кілька дуже важливих речей. По-перше, Російська Федерація серйозно дуже потужний ворог. І ворог в тому контексті, що має серйозний потенціал людський. Тобто вони можуть відмобілізувати там до 20 мільйонів осіб. Це маємо всі розуміти. Те, що Збройні Сили з власними силами, з допомогою партнерів, озброєння партнерів, витісняє, це дуже велике досягнення для наших Збройних Сил. І нам це всі потрібно розуміти. Це перший момент. Другий момент, це, знову ж таки, маємо враховувати, що незважаючи на той потенціал, який має Російська Федерація, ця недолугість військового керівництва, військово-політичного керівництва Російської Федерації, їх недбале ставлення до самого власного військового ресурсу, неможливість проводити активні бойові дії, дійсно професійно проводити, а зазвичай, як це проводить з радянських часів, тобто із радянських підходів проводити масовані кидання людей на лінію зіткнення, на лінію фронту, це призводить до того, що вони не можуть використати власне свій ресурс для того, щоб ефективно бойові дії вести. Це загалом, ми маємо це розуміти. Стосовно того, що може відбуватися на Херсонському напрямку і взагалі на півдні України, і куди ці військовослужбовці, яких вивели з правого берега Дніпра на територію лівого берега Дніпра, на іншу частину Херсонщини, на іншу частину на території Запоріжжя, ці люди, ці військовослужбовці, той моб-ресурс, який там був, той людський ресурс, який був перекинутий цей регіон, скоріш за все, буде використовуватись переважно для оборони. Зараз картина виглядає таким чином, що Російська Федерація намагається проводити стратегічну оборонну операцію. Якщо раніше можна було говорити, що вона намагається атакувати і проводити масштабні дії на атаку, то зараз вони переходять в оборону. Вони вибудовують лінію оборони
по берегу річки Дніпро. Вони намагаються будувати, ми вже знаємо, лінію, оновлювати укріплення на межі адміністративної межі Кримського Автономної Республіки Крим і Херсонщини. Вони намагаються укріплювати навіть Мелітополь. І там зараз фактично зосереджують свої зусилля. Тобто це головний момент. Тим не менш, вони не відмовляються від проведення певних атак. Вони публічно казали про те, що вони ці сили, які були перекинуті з правого берега Дніпра, будуть кинуті, скоріш за все, на Донецький напрямок, в бік Бахмута, які вони постійно намагаються атакувати і все ж таки вийти на адміністративний кордон Донецької області, але на цього не вдається. Тобто ті сили, вони намагатимуться частково використати для того, щоб забезпечити оборону, а частково для того, щоб проводити певні атаки, в тому числі на Донецькому, ну і частково на Луганських областях. Тому, в принципі, попереду з їхнього розуміння можливість проводити якісь оборонні і наступальні часткові дії, з нашого боку, це в будь-якому разі це можливість далі тиснути на нашого противника, витісняти його з території України. Але попереду зима, ми маємо це все розуміти. Це дуже складний період для проведення бойових дій для обох сторін, як для України, так і для Росії. Це те, що, по-перше, період світлового дня зменшується. Якщо раніше ми казали там про 15-16 годин світлового дня, то то взимку це вже 9 годин. Температура повітря знову ж таки знижується. Це впливає і на використання військової техніки, це впливає і на евакуацію поранених, тому що, наприклад, військовослужбовець поранений влітку, скажімо так, його легше реанімувати, зберегти його життя, ніж це відбувається в зимовий період. І скорочується час і евакуації, і можливість зберегти його життя. Тобто там все ж таки ще дуже важливий момент – це погодні умови, які будуть складатися в цьому регіоні. Південь України – це дуже складний географічний, кліматичний регіон для того, щоб вести бойові дії. Якщо казати по-географічно, це переважно рівнина. Є, ми знаємо, на Херсонщині і Олешківські піски. Це відкрита місцевість, і атакувати на цій відкритій місцевості і оборонятися на цій місцевості дуже складно. Там, знову ж таки, це регіон, де холодні і вологі вітри. І цей регіон, скажімо так, це навіть якщо буде і мінусова температура в цьому регіоні, там до мінус 5, до мінус 10 градусів, уявляємо собі ту картину. Це ті самі мінус 10 чи мінус там 13 градусів на півдні України. Це не мінус 40, які, скажімо так, бувають на території Росії через вологість повітря. Це набагато складніше для того, щоб здійснювати будь-які операції, як і наступальні, так і оборонні. Ну, скажімо так, у нас чим ми відрізняємося в цій ситуації від росіян, тому що у нас більше мотивація і більше ми підготовлені до тих умов, які будемо вести. Тобто ми вже заздалегідь, кілька місяців назад говорили і наші партнери, і ми про те, що потрібно буде оснащувати наших військовослужбовців зимовим одягом. Це багато разів про це піднімалося питання, і в принципі наші партнери нам надають цей зимовий одяг. Тобто ми можемо, і це перший момент. Другий момент – це мотивація наших військовослужбовців. Ми звільняємо свою країну. Що стосовно Російської Федерації, то питання перебування цих військовослужбовців в зимовий період в цьому регіоні – зовсім інша ситуація. Вони не так підготовлені для цього. В них немає тієї мотивації, яка є в наших військовослужбовців. Тому зимовий період буде непростий для обох країн, але все ж таки морально, психологічно, мотиваційно, скажімо так, військовослужбовці, наша армія більш загартована, ніж це казати можна про Російську Федерацію. Пане Міхненко, якщо говорити про ситуацію на тимчасово окупованій території півдня України від Кінбурзької коси до Маріуполя, взяти цей шматок, які тут точки, які міста або, можливо, якісь логістичні вузли для росіян є критично важливими і мають стратегічне значення? Ну, тут, в принципі, дивіться, по-перше, треба розуміти, не потрібно говорити в ефірі ті точки, які можуть бути критичне значення, то, щоб не давати можливість нашому ворогу оцінити, переоцінити ці регіони. Тим не менше, критично важливо для Російської Федерації, це безумовно, і вони це демонструють, це саме Чонгар. Це критична точка для них. На сьогоднішній момент, коли ми звільнили правий берег Херсонщини, є можливість нашим ракетним підрозділам досягати в тому числі до цього маленького перешийку, до Чонгару. Тобто він потрапляє під вогневе враження. А що це значить? Що це значить те, що ми зможемо не допустити перекидання до континентальної території України ракетного озброєння, боєприпасів, здійснювати евакуацію поранених на територію Криму. Це достатньо серйозно ускладнить їм логістику. Да, звичайно, там є інший напрямок в сторону Мелітополя,
які ми ще поки не досягаємо, але тим не менш Чонгар для них це дуже важлива і принципова точка, тому вони намагаються його укріплювати. А якщо казати про інші точки Херсонщини, то там, безумовно, для нас стратегічно важливо це Кінбурська коса, можливість вийти у фланг ворога і інші точки, знову ж таки, через Дніпро, для того, щоб можна було вийти не в лобову, а у фланги Російської Федерації, вдарити їх по їх логістичним забезпеченням і намагатися створити плацдарм з нашого боку. З їхнього боку це бажання не допустити цього і максимально укріпитися. Вони на сьогоднішній день вибудовують ці три лінії оборони за Дніпром на лівому березі. Але слід розуміти, що ніхто не піде на таран на той берег Дніпра, ніхто не буде атакувати в лобову, і наші військовослужбовці, і наша армія, скоріше за все, буде вибирати інший спосіб для того, щоб можна було посунути їх набагато сильніше на південь. Якщо казати про Запоріжжя, то безумовно це Мелітополь. Вони намагатимуться в цьому місці, навколо цього місця, відбудувати ту ж саму систему оборони, лінії оборони, кілька ліній оборони для того, щоб не допустити. Бо фактично, якщо ми виходимо на Мелітополь з півночі на південь, ми можемо створити дуже серйозну проблему для існування цього російського угруповання в цьому регіоні. Бо це розв'язка, скажімо так, яка може забезпечувати. Це велике місто, яке не після Генічевська, яке зустрічає російські війська, які перекидаються з Криму на континентальну частину України. І тому і з нього боку, з цього боку, з Мелітополя можна перекидати війська і на схід, і на захід, і створювати необхідний логістичний запас. І для них це місто, безумовно, є достатньо важливим для того, щоб забезпечити взагалі існування цього угруповання на півдні України. От, в принципі, загалом, якщо так узагальнювати, то приблизно так. Пане Антоне, на думку генерала Бена Ходжеса, це колишній командувач військами Сполучених Штатів Америки у Європі, Збройні сили України можуть звільнити уже окуповані і Мелітополь, і Маріуполь уже цієї зими. Чи поділяєте ви цю думку, чи є в нас такі перспективи? Ну, звичайно, нам всім українцям хочеться поділяти таку думку, щоб як швидше закінчилась війна, щоб ми як швидше витіснили Російську Федерацію з окупованих територій півдня. Тим не менш, військові дії вони не передбачені. Будь-які реалії можуть вплинути на хід бойових дій. Це може бути і погодні умови, це може бути і додаткові сили, які Російська Федерація перекине з своєї території на територію півдня України. Тобто варіантів може бути безліч. З нашого боку, я розумію, безумовно, є мотивація і бажання перемогти. Але я б, як то кажуть, не робив таких дуже швидких висновків стосовно того, що ми можемо чи здатні. Так, да, ми завжди можемо і здатні, але життя підказує зовсім інші речі. Тому подивимося, як буде розвиватися хід бойових дій, і нам дуже легко, як то кажуть, з екрану телебачення наділяти людей оптимізмом і вірити в нашу майбутню перемогу. Тим не менш, життя вона вносить свої корективи. І військовослужбовці, які і намагаються зробити все можливе на полі бою, але знову ж таки це війна, і це дуже непросто для того, щоб перемогти, потрібно дуже велика кількість зусиль. Пане Міхненко, на вашу думку, як повпливає рельєф місцевості на півдні, якщо ми говоримо про Херсонську область, там південна степова зона, і насправді достатньо непроста, як для оборони, в принципі, так і для атаки території, враховуючи, що не так багато природних бар'єрів і фактично степи і рівнини там. Тобто ми розуміємо, що заховати техніку, особовий склад там надто не вийде, тим паче враховуючи, що там немає якихось великих міст з висотною забудовою, знову ж таки. Як ви думаєте, як цей фактор повпливає на перебіг звільнення решти території півдня України? Безумовно, повпливає. Я, в принципі, на цьому наголошував, тому що рельєф місцевості Херсонщини – це низовина в переважній більшості, це відкрита місцевість, так. Вона сполосована в тому числі мережею різноманітних каналів, які там існують. Тобто вплив безпосередній. Якщо казали бойові дії, скажімо, на Київщині, Херсонщині, там є одна місцевість, там ліси, там є можливість десь ховатися, там є можливість десь, там є забудови, там є можливість проводити ті чи інші військові наступальні оборонні дії. То тут дуже складна і непроста місцевість з точки зору і проведення наступальних і оборонних дій. Тобто ми спокійно проглядаємо місцевість на десятки кілометрів і бачимо, що відбувається, що робить противник. Так само і противник бачить нас, що ми можемо зробити на цій території, в цій картині, скажімо так. Але тим не менш, є різні способи для того, щоб
створити сприятливі умови для проведення наступальних операцій. Це і проведення вогневого ураження противника вглиб його території, тобто забезпечення знищення комплектів складів боєприпасів і таким чином інших логістичних центрів для того, щоб зробити таким чином, щоб військовослужбовці, які будуть перебувати в обороні Російської Федерації напередку, не мали можливості отримати ні поповнення боєкомплекту, ані, скажімо так, інших речей, це і харчування, і вода, і таке інше. І можливість знищення, в тому числі, тієї створеної інфраструктури, тобто цих логістичних шляхів, які Російська Федерація використовує для перекидання боєприпасів, медикаментів та евакуації, в тому числі поранених. Тобто, коли ми зможемо робити вогневе враження вглиб противника, ми максимально знекровлюємо тих підрозділів, які перебувають в обороні, і таким чином ми змушуємо їх поступово відступати. Це маємо розуміти. І, скоріш за все, один із шляхів, який використає наше військово-політичне керівництво, військове керівництво для проведення операції в цьому регіоні, буде саме таке. Це вогневе враження набагато глибше вглиб противника і недопущення можливості їм поповнення власних запасів, відвезення поранених, повторюсь, і вирішення інших логістичних питань. Це один із таких можливих варіантів проведення бойових дій. До слова, логістика, погане оснащення і погана підготовка. Це те, що і мотивація. Це те, що експерти, зокрема Інститут дослідження війни, виділяють ще по суті від початку повномасштабного вторгнення як одні з основних проблем російської армії. Станом на зараз, на 9-й місяць війни, наскільки росіяни просунулися в вирішенні цих проблем і як це впливає на ситуацію на фронті? Ви знаєте, просто якщо оцінювати, що відбувається зараз з процесом мобілізації на території Російської Федерації, то він яскраво свідчить про те, що Російська Федерація це питання не вирішила. Тобто мотивація військовослужбовців залишається низькою, забезпечення військовослужбовців необхідним оснащенням, озброєнням військової техніки залишається на недостатньому рівні. Ми бачимо і приклади в телеграм-каналах, і в ютубах викладають військовослужбовці Російської Федерації про те, як вони сперечаються з власними офіцерами, кажучи про те, що і підготовка теж хромає. Тобто вони вистрілюють там рожок боєприпасів, вони не готуються до якихось конкретних бойових дій, і система підготовки, вона дуже-дуже хромає в Російській Федерації стосовно тих відмобілізованих військовослужбовців, які потім вже потрапляють на територію України. Тобто це питання стосовно підготовки військовослужбовці і моральної готовності взагалі воювати, воно не вирішено в Російській Федерації. Стосовно, знову ж таки, поповнення боєкомплектів, це знову ж таки питання. Ми на початку нашої розмови говорили про те, що в них є проблеми із ракетним озброєнням. Ми знаємо, що в них вже одяг вони намагаються шити вже і в Ірані, та в інших країнах. Ми знаємо, що вони намагаються шукати боєприпаси, знову ж таки, в Північній Кореї, в Ірані та інших країнах пострадянського простору, які ще більш-менш так толерантно ставляться до Російської Федерації. Тобто в них ці проблеми залишаються, це системні проблеми, вирішення цих системних проблем потребує великого часу. І ми це все прекрасно розуміємо, що на сьогоднішній момент робити паузу в військових діях, це можливість для Російської Федерації знайти шляхи вирішення тих проблем, яких вони зараз існують. Якщо ми не дамо їм паузи, якщо ми намагаємося їх витіснути, не дамо їм можливості вирішити ті проблемні питання, у нас є великий шанс дійсно витіснити Російську Федерацію і примусити їх покинути територію України, навіть ті території, які вона окупувала до 14-го. Пане Антоне, до речі, Інститут ведення війни вже згаданий, він також вважає, що Україна в найкоротші терміни повинна реалізувати свій наступальний імпульс, щоб не дати російській армії видихнути. Наскільки складно, чи, можливо, легко буде його реалізувати на півдні, зважаючи на те, що окупанти окопуються на лівому березі Дніпра, вони укріплюють свою лінію оборони там. І чи нема загрози про те, що саме на цій ділянці фронту війна перетвориться на позиційну? Ризики такі існують. І ми всі це прекрасно розуміємо. І Інститут вивчення війни, він про це національно наголошує з точки зору розуміння, що це логічно було б таким чином, щоб воно відбулося. Це один момент. Другий момент, знову ж таки, маємо розуміти. Всі казали, що Київ візьмуть за 3 дні, і Україну взагалі за 3 дні, за 3 доби візьмуть. І для всіх було неочікувано, що цього не відбулося. І тут, в принципі, можна прогнози робити будь-які, що в Україні логічно було там зимовий період, все уповільниться, буде важко щось робити, але ж ми не передбачимо, і українці не передбачимо.
Подивимося, як вони будуть розвиватися, і чи будуть відбуватися надалі бойові дії, чи вони десь уповільняться. Я згоден, що частково вони уповільняться, бо це є кліматичні умови, бо це є, скажімо так, реалії сьогодення, які нас очікують. Тому частково вони уповільняться. Але я не думаю, що це не вони заморозяться. Бо Україна і українська влада на сьогоднішній день розуміє, що нам потрібно витісняти противника, не дати можливості йому для передишки. Щодо ситуації на сході України, російські окупанти активно атакують на рубежах Білогорівка, Солодар, Бахмут, Майорськ та Авдіївка, Опитне, Водяне, Піски, Мар'їнка та Павлівка. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, який провів телефонну розмову із главою об'єднаного комітету начальників штабів США генералом Марком Міллі. На вашу думку, яким є задум росіян от на оцих ділянках фронту і чого вони намагаються там досягти? Я думаю, ви знаєте як, Російська Федерація, зараз військове керівництво намагається увійти в ті рамки, які були окреслені до початку масштабної агресії у 2022 році. Тобто вони намагаються дійти, вирішити головну задачу, яка була поставлена Путіним на початку. Тобто це захоплення Донецької і Луганської областей. Це в першу чергу. І вони розуміють, що зараз проблема буде з Півднем. Те, що вони завоювали, потрібно буде рано чи пізно віддати. І вони розуміють, що потрібно якимось чином зберегти обличчя перед населенням. Сказати, ну бачите ж, ми ж в принципі обіцяли, ми ж казали, що от деокупація Донецької і Луганських областей – це головне завдання нашої так званої спеціальної операції. І вони будуть намагатися діяти таким чином, щоб максимально досягти хоча б цю ідею. Тобто вийти на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей. І максимум на це будуть кидатися сили. Ті, які були в тому числі і на Херсонському напрямку, і на території частини Запоріжжя, вони будуть намагатися використовувати той ресурс для того, щоб вийти на ці кордони і вирішити те головне завдання, яке було поставлено ще на початку масштабних бойових дій. Це головна задача. Чи вдасться їм це? Це зовсім інше питання. Вони інтенсивно атакують, вони кидають мобілізованих, і ми знаємо дуже багато прикладів, коли вони на одному то самому напрямку втрачають десятки, сотні військовослужбовців буквально за день, на одному то самому напрямку, на одній той самій, так скажемо так, шляху. І це дуже парадоксально, для жодної армії це не характерно, а для російських це характерно. І вони будуть намагатися вирішити це завдання. Я переконаний в цьому. Але, знову ж таки, я не думаю, що в них це вдасться, і це не вдасться, тому що і військово-політичне керівництво України це розуміє. І будуть в тому числі використані всі наявні ресурси для того, щоб не допустити цього. Пане Антоне, в той час, як на Донеччині, за словами президента Зеленського, триває пекло, то на Луганському напрямку Збройним силам України вдалося відвоювати село Макіївка біля Сватово, це в 40 кілометрах. Які перспективи наші там прорвати російську оборону? Знову ж таки, на Луганщині вони намагаються вибудовувати таку так звану лінію Вагнера. Бачили ці зуби дракона, які там російські ЗМІ постійно демонструють. Вони намагаються показати, що вони не віддадуть територію Луганщини. Будь-які сили будуть кинути на те, щоб забезпечити оборону цього регіону. Тим не менш, є різні прийоми для того, щоб обійти і знищити цю лінію так звану Вагнера, яка там будується. Тому це одна сторона. Інша сторона – це те, що безумовно, те, що ми поступово починаємо руйнувати на тих чи інших напрямках оборону у Російської Федерації на окупованих територіях Луганщини, вказує на те, що ми, в принципі, розуміємо, що нам дуже важливо вийти на кордон з Російською Федерацією і створити умови для того, щоб витіснити це угруповання шляхом охоплень з одного боку, з іншого боку, чи шляхом руйнування перших ліній оборони, вийти на кордон з Російською Федерацією і витіснити те угруповання, яке перебуває на сьогоднішній день на Луганщині. Знову ж таки, я не хочу робити якісь прогнози стосовно того, що все буде добре, розове і пушисте, як то кажуть, рожеве і пушисте, але тим не менш військові роблять все, що можливо для того, щоб спробувати витіснити Російську Федерацію з окупованої території Луганщини. Те, що там вже більше 12 населених пунктів, якщо не помиляюсь, звільнили, це показало, що наша армія рухається в цьому напрямку і вживає всіх належних кроків для того, щоб їхня оборона була зруйнована. І ми бачимо та тактика, яка використовується, тактика таких так званих малих ударних груп,
коли ми намагаємося заходити у фланги, намагаємося руйнувати їхні опорні пункти, намагаємося їх витісняти, щоб їхні ті чи інші опорні пункти, які створюють достатньо серйозну загрозу, і їх важко, скажімо, подолати, охопити з одного та іншого боку, для того, щоб вони не могли забезпечувати підвезення боєкомплектів. Це відбувається в тому числі на Луганщині. Ця тактика, вона дає певні результати. І ці результати ми бачимо щоденно звільнення певної частини території Луганської області. Пане Антоне, ми дякуємо вам за включення до нашого ефіру. Віримо в наші Збройні Сили і сподіваємося лише на перемогу. Віримо в перемогу. Антон Міхненко, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.